15 травня пізно ввечері до поліції Житомирщини надійшло повідомлення про те, що в Коростишівському районі біля одного з каменеобробних підприємств сталося вбивство людини з вогнепальною зброєю. Прибувши на місце, працівники поліції дійсно побачили труп людини і, відповідно, в ході опитування свідків, безпосередньо, які були присутні в той момент навколо цього підприємства, зрозуміла наступна така картина, що вже на дуже такому тривалому періоді часу існує конфлікт в самій азербайджанській діаспорі Житомирщини, яка ґрунтується на тому, що деякі представники громадяни Азербайджану намагаються здійснювати вплив і тиск на також представників Азербайджану з метою отримання незаконних доходів від цих підприємців, в першу чергу, щоб вони, як кажуть, платили так звану данину їм. Та група азербайджанців, яка з якої сторони був вбитий потерпілий, вони відмовлялись платити цю данину, і після цього їм тривалий час йшли погрози. Напередодні були підпалені їхні автомобілі. Хочу подякувати працівникам дуже багатьох служб поліції Житомирщини, які практично по гарячих слідах менш ніж за добу розкрили цей злочин. Першими, хто став на шлях переслідування злочинців, які тікали на мотоциклі, були патрульні поліцейські. Після введення мною спеціальної операції «Сирена» по затриманню озброєних злочинців, по прикметах вони на виїзді з Житомира побачили мотоцикл з двома невідомими, які на швидкості почали тікати від патрульних поліцейських. Вони їх гнали аж до Києва, Житомира. І вже на в'їзді в Київ їх затримують, одного з фігурантів затримують, інший тікає. При них були радіостанції, балаклави. Представники інших служб поліції Житомирщини почали також паралельно розслідувати цей злочин. В тому числі проводились ряд обшуків, затримань відповідних всіх співучасників скоєння цього злочину. І потім був затриманий також вчора, менш ніж за добу, безпосередній виконавець цього вбивства, також громадянин Азербайджану, який, як ми підозрюємо, є бойовим виконавцем не тільки у нас в Житомирі, але вже є підтвердження його злочини, скоєні на території нашої держави, на замовлення. Всім, у кого були знайдені зброя, боєприпаси, їм ще додатково висунути обвинувачення у незаконному поводженні зі зброєю, боєприпасами. Скоєння цього вбивства, воно лежить безпосередньо на совісті наших суддів, які відпустили вбивцю, який в 16-му році скоїв зухвале вбивство в Житомирі на очах свідків з пістолета іншого також азербайджанця. Суддя випустив під заставу 500 з лишнім там тисяч гривень. І вбивця знову скоїв замовлення на вбивство іншої також людини. Сьогодні, можливо, буде прийнято рішення відправити до суду для прийняття запобіжного заходу всім фігурантам, четверо затриманих у нас на даний час. Я буду до вас звертати, щоб ви висвітлили ці події прийняття запобіжного заходу. Тому що я не впевнений, що будуть знову прийняті рішення, які відповідають всім нормам законів, ну і людської моралі.